Напередодні ж у День Збройних сил України телевізійні посіпаки Кремля активно обговорювали наших захисників і ситуацію на фронті. І, звісно ж, у властивій для себе манері. Разом із експертами чергову порцію фейків розвінчував Даніл Синісар. Від творців міфу про братські народи. Де от ці от бойові хахли? Тут працює класика військової пропаганди. Про тих, кого спочатку недооцінювали, а тепер бояться. Реально хахли, ті подонки, нацисти. Це, власне, про образ українського військовослужбовця. Як російська пропаганда зображує українського воїна? І які фейки про війну поширювала у День Збройних Сил? З'ясуємо далі. Україна вже програла. Майже. Це незмінний наратив, який рупор Кремля день у день транслює своїм невибагливим слухачам. Напередодні, коли ми вшановували наших героїв, які попри усі складнощі боронять українську землю, на ростебе тривали свої шабаші. Пропагандисти вкотре переконували росіян, що на боці України воюють нацисти. І тих от-от путінська армія переможе. Принаймні, на це сподівається головна посіпачка Кремля Скабєєва. Як будто би воювати ніхто не хоче. Что потом с ними происходит на фронте? Они верят в победу, идут вперед. Где вот эти вот бойові хахли? Зображують наших військових як голих босих хлопчиків, яких там командири м'ясники кидають м'ясні штурми. Всередині російського суспільства пропаганда має мету мобілізувати російське суспільство на війну проти українців. А в Україні російські пропагандисти намагаються деморалізувати українців і зірвати нашу мобілізацію. Не все так однозначно. Вирішити, хто виграє, а хто поступається, псевдожурналісти РФ не можуть навіть між собою. Високомотивованих націоналістів достатньо багато. Зараз от ці от люті отморозки, о яких ми говоримо, азовці там, і айдаровські, і, ну, і інші, вони стоять як заградотряди. А в редакції Соловйова тим часом теж активно і гучно ненавиділи українських захисників, а все через втрати, яких українські нацисти завдають руському окупантові. Друзі, ну от ви бачите потери? А що во время війни нет потерь? А що ви вважаєте, реально хахли, ці подонки і нацисти не знімають, як гибнуть наші пацани? Нацисти, тобто послідовники гітлерівської ідеології. Дивно чути таку характеристику у бік тих, хто лише захищає власну батьківщину від імперських амбіцій загарбників. Чи не так? Дегуманізація, тобто оці всі традиційні заяви про українських нацистів і так далі, то тепер у нас всі військові українські – це нацисти. Згідно з російською пропагандою, це військові, ще воєнні злочинці, які не заслуговують там на жодне співчуття і так далі. Зігмунд Фрейд, він бачив причини надмірної жорстокості таких воїнів, для прикладу, як російсько-українська, в тому, що це війни за ідентичність. Іноді ми сміємося з неї, да, там, з образів російської пропаганди, але вона для внутрішнього вжитку російського, вона, звичайно, швидко пускає коріння. А от на НТВ напередодні панувала особливо напружена атмосфера. Пропагандисти ніяк не могли вирішити, чи здатна російська армія знову дійти до Києва. Очевидно, ну, скажімо так, маловірно, що російська армія достигне, скажімо, Івано-Франковська і Львова, или даже Киева, и маловероятно, что украинские войска... Мы даже Авдеевку не возьмем. Маловероятно, что украинские войска... В какой-то момент. Война. Не, ну, потому что любой военный конфликт когда-то на каком-то этапе не нравится. Особливо недолуго такі дискусії виглядають на тлі заяв самих окупаційних військ та їх речників. А вони звітують, нині Росармія в активній обороні, про якісь значні просування не йдеться. Противник не оставляє попыток все-таки удержать плацдарм і розширить його з цілею приближення в наші тили. А зі своїм особовим складом в росіян проблеми. Власного ресурсу у війні проти нашої країни з у рази меншою людською силою Кремлю не вистачає. Мобілізацію оголосити Путін боїться, бо ж вибори не за горами. Мабуть, тому Міноборони РФ і вимушене поза законом вербувати військових на стороні. Хоча і це, схоже, не допомагає. Так, після підтвердження 6 смертей громадян Непалу на фронті, які воювали на боці країни-агресорки. Уряд Непалу звернувся до РФ з вимогою припинити вербування їхніх громадян. У Катманду вже затримали 10 причетних до вербування осіб. Уряд Непалу звернувся до уряду Росії негайно повернути тіла наших громадян та виплатити компенсацію їхнім родинам.
Тривають дипломатичні зусилля для звільнення одного громадянина Непалу, який служив у російській армії та потрапив в український полон. Російська сторона ситуацію не коментує, але Кремль знайде виправдання, як і зазвичай, шляхом штампування фейків. Поширювати їх пропаганда буде і далі, в тому числі і всередині України, використовуючи найпопулярніші майданчики типу Телеграму або Твіттера. Вони будуть це робити передусім в Україні через мережу анонімних телеграм-каналів, певних груп корисних ідіотів, певні канали комунікації низового рівня. Вони активно будуть це робити на експертному, аналітичному і на професійно-медійному рівні в західній аудиторії, звісно. Аби цього не сталося, маємо пам'ятати про єдність і допомогу у вигляді донатів нашим Збройним силам, які у ці морозні дні продовжують нищити ворога. Даніл Снісер, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».